«Мелодії». З вами дитяча студія «Телепрактика» та я, її ведуча Гулак Яна. Когда ракета начала подниматься со стартового стола, я старался таким бодрым, обыкновенным голосом сказать, для того, чтобы как-то разрядить обстановку, я сказал, поехали. 12 апреля 1961 года, преодолев земное притяжение, впервые человек облетел вокруг земного шара. Этим человеком был Юрий Алексеевич Гагарин. Этот день отмечает все человечество на Земле. С этого дня началась космическая эра и стала рождаться наука космонавтика. У Центрі технічної творчості молоді щорічно святкують День космонавтики та працівників ракетно-космічної галузі. На початку заходу Василь Маркович Дзюба привітав вихованців центру та передав вітання голови Дарницької держадміністрації Сергія Івановича Вітковського. На святі були присутні поважні гості – представники радіозаводу, заводу Антонова, районного управління освіти. Вони розповіли багато цікавого учасникам та гостям заходу. Після урочистостей відбулося покладання квітів до пам'ятника Юрію Гагаріну, символічний запуск ракети та демонстрація польотів різних моделей літаків. Після урочистої частини діти мали змогу бути присутніми на різноманітних майстер-класах. Нам вдалося поспілкуватись з видатною людиною, лауреатом державної премії. Сьогодні все людство отмечает День космонавтики. Космонавтика – это дорожная карта будущего развития технического прогресса. Она достигла больших успехов, и в том числе у нас на Украине. Задача сегодняшнего дня, Дня технического творчества, заключается в том, чтобы как можно больше молодежи, школьников, студентов привлечь к участию в этой великой работе, которая стала всемирным достоянием, и весь мир сегодня занимается этим направлением. Новини, факти, події.